Лоукост-перевізник Ryanair відкриває 5 нових напрямків польотів з України. Про це повідомив комерційний директор компанії під час зустрічі з Петром Порошенком у Києві. Відтепер бюджетно злітати з Києва можна буде також у Дублін, Манчестер, Афіни, Софію та Пафос. Рейси заплановані з квітня наступного року. Ціни на квитки сьогодні стартували від 5 євро. Це етап, механізм посилення нашої інтеграції в Євросоюз. Левова частина рейсів Ryanair відбувається саме до міст Євросоюзу. І доступні квитки є яскравою демонстрацією того, що краще один раз побачити Євросоюз, краще один раз переконатися в перевагах європейського напрямку, яким зараз розвивається Україна, ніж 100 раз почути російську пропаганду про те, як там все погано.